Фахівці інституту вивчення війни зафіксували зміну в риториці росіян, зокрема їхнього диктатора Володимира Путіна щодо наступу окупантів на Авдіївку, а також спостерігають зменшення очікувань щодо просування російських військ. На думку експертів, Володимир Путін, можливо, намагається пом'якшити очікування значного російського наступу в районі Авдіївки в Донецькій області. В інтерв'ю російському державному телебаченню Путін заявив. Що російські війська здійснюють активну оборону на напрямках Авдіївського, Куп'янського і Запорізького. Характеризуючи операції російських військ під Авдіївкою як активну оборону, Путін може спробувати знизити очікування щодо великого російського наступу. За висновками Інституту вивчення війни, російські війська неймовірніше не досягнуть значних проривів або оточення українських сил у Авдіївці найближчим часом. Також зазначається, що російський інформаційний простір зменшує свій оптимізм щодо російських наступальних операцій в цьому районі. Російські війська продовжують наступ, спрямований на оточення Авдіївки, проте поки не досягли подальших успіхів на тлі ймовірного зниження темпів операцій в цьому районі. Експерти також вказують на можливість тимчасового пристосування російських сил до тактичної обстановки та можливу активізацію спроб оточення Авдіївки в майбутньому. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде, Україна!